Слава Україні, товариство! В Конотопі відбулася революція. Подивіться, ось валяються ублюдки. Ублюдки валяються, ось дивіться. Ось, дивіться, це ті ублюдки, які напали на людей. Подивіться. Уйди нахер звідси. Ось, дивіться, ось, поставили їх, блядь. Ось, подивіться. Повели старшого. Буде багато відео, товариство. Дуже кров пролилася, дуже багато крові. Кілька поліцейських забрала швидка. Люди зараз постраждали в лікарні. Подивіться, Молоток привіз сюди тітушек разом з Клочком, з губернатором. Намагалися сьогодні зробити переворот в місті Конотоп, але в них нічого не вийшло. До речі, публічно хочу подякувати рядовим поліцейським, які прийняли бій і які наковиляли цим уродам-тітуханам. Подивіться, ось ці ублюдки сидять, ось їхні рожі. Ось сидять тепер, такі борзенькі не бігають. А то так жінок били, штовхали. Ми відео вийшли рядовим поліцейським, які прийняли цей бій. Подивіться, купа швидких, подивіться, отак робиться революція. Я зараз заведу всередину, побачите, там ще десь машина є, от хлопці водять їх туди. Начальник міліції з тітушками був заодно, а рядові хлопці, оце молодці. Подивіться, скільки тварі тітуханів, ті, що не встигли втікти. Подивіться, нам вдалося їх затримати. Важко сьогодні було, дуже важкий день, дуже напружений. Але подивіться, є результат. Є результати, тепер ті тухани будуть знати. Люди добрі, це вперше я бачу, що поліція на коліна ставила реально тітушек. Це реально тітушки Молотковські, Клочковські, ось дивіться. Невже в Україні почалося, невже тітушек почали затримувати. Це просто, я не знаю. Я зараз вам покажу ту кров, яка зараз в міській раді, в залі. Ви побачите, що відбувається. Подивіться, місто все зібралося. Подивіться. Ось, подивіться. Ось. От. Зараз я вам покажу. Я вам зараз покажу те, що там всередині. Всередині. От прокурор тут на місці, до речі, вже. От, подивіться, що було по формі видно. По формі. От, зараз я заведу, покажу. Сьогодні дуже багато відео буде, тому що в Конотопі, ось, дивіться, кров всюди, оце кров. Подивіться, все в крові, дорога в крові, все в крові, всюди кров. Зараз я зайду всередину, правда важко тут дихати, тут дуже багато газу і кров, всюди кров. Що у вас? Вас теж ударили, так? Да? Це ці тітушки вдарили вас? От. Люди, дорога вся в крові, реально в крові. Подивіться, ось дівчата, ті трамвайники, які тоді постраждали від тітушек. Але справедливість є. Сьогодні трохи постраждали, але тітушкам дісталося, дай Боже. Дай Боже, патріоти разом. Кого? Палка різна. Ні, не бачили. От, дивіться, кров. Був великий напад, є відео, ось тут кров всюди в міській раді. Подивіться, я зараз вам покажу. Фу, газом дихати дуже важко, все в газу, подивіться, кров. Бачите, кров. Це був напад тітушок на мене особисто, на хлопців наших, на дівчат, які сюди прийшли на сесію. Ну, слава Богу, перемогли, знову ж таки, дякую рядовим поліцейським. Не начальнику поліції Конотопа, тому що ця тварь Вайцеховський, він разом з тітушками був. Він разом з ними тут тягався і разом з ними координував свої дії. Але потім щось пішло не так. Видно, вони очікували, що Вайцеховський дасть команду на відступ, а хлопці не пішли. Тому ця кров, це особисто на Вайцеховському, на начальнику Конотопської поліції, товариство. Подивіться, що тут робиться. Подивіться, бійка була дуже жорстока. Дуже жорстока, крові багато. От, кров. Ну, такі картини. Ну і під шумок депутати Риги втекли. Втекли, вони намагалися сьогодні проголосувати за мою відставку, але, знаєте, за законами жанру їм голосів не вистачило. Знову вони хотіли отримати владу в Конотопі, але не склалося. Дивіться, скільки крові, ось іще тут. Оце все кров, подивіться, всюди кров. Всюди. Вони забігли з арматурою, подивіться. Забігли з арматурою, от хлопець, який теж постраждав, от друже, кілька слів. 30 людей приблизно нас било одночасно, але в принципі вдавалося відбиватися якось ногами.
більше, звичайно, поліцейські допомогли. Там хтось казав, що у поліцейських, да, поліцейські голови. Да, голова пробита. Один тяжкий поранений у поліцейських є, голова пробита. Оце хлопець Свободівець, який приїхав, небайдужий. Сьогодні буквально три чоловіки, чи чотири приїхали, скільки? Три чоловіки зі Свободи приїхали на підтримку. А, вашим двоїм громади голову. Конотопа, а, вистояли. Двоїм поліцейським головам. Двоїм? Два поліцейських з пробитими, двома поліцейськими, які билися з тітушками, пробити голови. Люди добрі, робіть репост. Це унікальний випадок, щоб поліція реально билася на боці громади з тітушками. Це просто унікально, просто унікально. І підкреслюю, щоб всі знали, Войцеховський це організовував, був організатором, разом з Молотком і з губернатором Сумської області. Якщо президент, якщо голова уряду Гройсман не відправлять сьогодні ж у відставку губернатора Сумської області Похитька Клочка, то їм і так гроші ціна, вони просто будуть останніми тварями. Ось, крові моря, журналісти ходять. Терміново пару слів, дуже терміново. Ми в прямому ефірі зараз. Це в прямому ефірі скажете? Скажу, звісно. Кажіть. Ми сиділи, курили на лавочці в Україні. Да. Там 50, чоловік 50 було тітушок. Около, за пам'ятником Пушкіна. Ага. Я прошу прощення на образу. Нічого, нічого, кажіть, кажіть. Вот. Подошов к нему Войцеховський. Вони розділись, вот торс, голову, торс. Да. Вот. Вони розділись. Потім подошов Войцеховський. Вони оделись і быстренько через 5 за ним поперли сюди. Тобто Войцеховський привів, Войцеховський, начальник поліції Конотопа, привів сюди тітуша. Ну-ну. Я дзвоню одразу нашим дівчатам, говорю, сьогодні зараз буде на вас сюди облава. Вона мені говорить, все, все, заходить, каже, дуже багато було там. Так, да, дійсно було багато, крові багато. Дякую рядовим поліцейським. Рядовим, підкреслюю, не покидьку, мусору вонючому Войцеховському. Тварі постані просто. Губернатор Коля, блін, це твоя, це кров на твоїх руках, яка тут пролилася. Ти скотина просто, ти мразь. Я знаю, що мене будуть критикувати за такі грубі слова, але я інших слів не знаю. Скотина ти. Просто щоб охарактеризувати тебе, покидьок. І якщо Порошенко сьогодні не прийме рішення у відставку губернатора відправити, Порошенко, ти остання скотіна. Подивіться, що робиться. Авакову, може, скажи. Аваков. Аваков. У тебе є начальник поліції в Конотопі. Войцеховський. Твар, яка водить тітуша. Купа свідків. Якщо він до вечора за Войцеховський затримається тут, я тобі кажу, тут буде капець. Ну і, звичайно, дякую теж деяким людям з правоохоронних органів, прізвища не буду називати, які все ж таки дали команду. Дали... А ось оцей Войцеховський, ось оце він вів тітушок і він дав команду в парку. Це ти свідки, тільки що жінки, що сказали. Ось він, що ти українською говори, не блядькай тут. Не ти надо, хто, блін? Ось, подивіться, оце він їх сюди привів. І дякую величезно цим хлопцям рядовим, які не побоялися і дали бій цим покидькам тітушкам. Наразі, товариство, буде ще сьогодні продовження. Подивіться, який бій був. Все в крові, повністю все в крові. Ну, хочу сказати, що покидьки хотіли проголосувати за мою відставку регіонали, нічого в них не вийшло. Правда, і бюджету ми не прийняли ми поки що програми, але все ж таки шабаш регіоналів в Конотопі сьогодні не відбувся. І я сподіваюся, що атовці, ті, які затьмарили у них свідомість, все ж таки прозріють після цього і зрозуміють, де є правда. Товариство, наразі всім дякую, що я? Ти ж кричав, що де зброя. Ошибся? Ти зрозумів, що ти ошибся? Ну, зрозумів? Я ошибаюся за те, що ти мене... Ну, ти зрозумів, що ти ошибся? Що да, ти я свою політику держу. От. Тому, товариство, сподіваюся, що незабаром по всій Україні таке буде. Що? Це покажу чоловіка, який арматурою, трьом чоловіком, трьом поліцейським прибив голову. Покажіть, да, людину. Де? Той, що арматурою пробив поліцейським. Покажіть обличчя його. Оцей поліцейським пробив. Оцей пробив, оцей, да? Оцей, поверни голову, голову поверни, сюди дивись, як тебе звати? Як тебе звати? Встань, як тебе звати, ім'я? Як тебе звати? Ти арматурений, пробив трьом людям голову, як тебе звати? Я не брав ні арматури, нічого. Є відео, є свідки, як тебе звати? Як тебе звати? Тебе звати як? Як тебе звати? Ти людям три голови пробив арматурою. Як тебе звати? Звати тебе як? Ім'я твоє? Звідки ти приїхав? Місто? Фамілія, ім'я, отче. Місто? Звідки ти приїхав? З якого міста?
З якого міста ти приїхав? Велика різниця. Велика різниця, не бикуй. Скажи, звідки ти приїхав? Не бреши, я тебе не знаю, я практично всіх Конотопів знаю. Звідки ти приїхав? Скільки тобі заплатили? Ні за що мені не платили. Ти за що людям голови пробив арматурою? Я не пробивав. Важкі зараз лежать в лікарні, блін. Я не пробивав нікому нічого. Товариство, оце ось людина, яка пробила людям, трьом людям голови в Конотопі. Люди зараз в лікарні, в важкому стані. Ось оцей герой, подивіться, ось його рожа. Ось він, подивіться, ось ці тітухани. Пролилося дуже багато крові, але тим не менше тітухани затримані. І ще раз кажу, дякую рядовим хлопцям з поліції. От реально вам дякую, не Вайцеховському, а вам дякую. Ви реально молодці. Не думав, що колись доведеться мені дякувати поліції, чесно скажу. Ну, в даному випадку, правди ніде діти, і це дійсно правда. Товариство, Конотоп, я зараз закликаю вас всіх вставати, прокидатися. Тому що ми цей бій в Конотопі виграли. Ми перемогли завдяки людям простим рядовим, перемогли у цих всіх наволочів, у всіх покидьків. Треба перемагати так, як всіх по всій Україні. Україна, вставай! Вставай, піднімайся, валяй цим всім тітушкам, валяй покидькам. Є нормальні люди, які вас підтримають. Бачите, затримали. Ось подивіться, Конотоп потроху збирається, люди збираються. Бачите, розкажіть, що було, що ви бачили. Ми кажемо. Що? Ну скажіть, тут прямий ефір іде, кажіть. Що ви бачили? Що на вас нападали? Що это, дралися, не всі драться до вас? Скажіть, що було? Там гражданські баби, от ці прості, що їх затанчили, газ пустили. Пустили? Зачем газ пустили? І розпочі дружки стали зразу нашу міліцію бити. Зразу нас наказували. Трьом людям голову пробили, трьом людям пробита голова в лікарні зараз. Міська рада залита там кров'ю, все залита кров'ю. Чого ж він пустив газ, який на малій залі був? Ви жартуєте? Ага, ти подумай, а хто це сказав? Не знаю, що ти пустили. Ось дивіться, до цього всього доклав руку Кірій, конотопський бандит, громадянин Російської Федерації. А також Омєченко Тарас, дивіться, що робить. О, от так їх правильно тварі. Гражданочка, пожалуйста, встань туда, автобус будет вставать. Правильно. Товариство, от перше в житті, я вам клянусь, що перше в житті я дякую поліції. Реально спрацювали проти тітухання. Просто. Отойдіть, ставте на пробку на зелену. Крові море. Ну ми перемогли. І я сподіваюся, що після сьогодні у нас не буде такого поліцейського, як Вайцеховський. Дуже сподіваюся, що Аваков прийме правильне рішення і такого мента у нас не буде. А це, хлопці, звичайні поліцейські, це ті, які прийняли удар за простих людей. Я вам дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Оце така ситуація в Конотопі. Ну що, революція почалася. Бачите, що робиться. Що, опять, может, випустять? Та вже не врач, їх випустять. Якщо випустять, сьогодні буде бою. Їх вже не думаю випустять, вони голови попробивали людям. Ой, там три троє хлопці, там кошмар, там один залітав. Швидка забрала, да, люди з пробитими головами, товариство. Да, було сьогодні гаряче в Конотопі, був апогей. І це після цього, якщо Кірій не втече в Москву, якщо Вайцеховський залишиться на посаді, якщо губернатор Сумської області, твар, яка це все допустила, залишиться на своїй посаді, я не знаю, я особисто, мабуть, буду йти до неї в гості разом з усім Конотопом. Так, ну що, депутати, запрошую всіх в залу. Будь ласка, сходимося, голосуємо за те, що треба людям. Награлися? Достатньо. Ось, будь ласка, представник фракції Молотка от стоїть у білій сорочці, який є організатором цих боні-тітушок. От. БПП тут присутня. Я зараз виключаю ефір, товариство, спробую все ж таки завести депутатів, нормально все ж таки проголосувати за те, що треба громаді міста Конотоп. Робіть репост цього відео, революція почалася з Конотопу, як я і говорив. Все буде Україна.